Те, що рідко показують по телебаченню, зазвичай під час утилізації вибухонебезпечних снарядів, рятувальники Рівненщини просять всіх відійти подалі. Сьогодні спеціально для журналістів вони продемонстрували своє вміння виконувати небезпечне завдання. Людей цієї професії дуже рідко показують по телебаченню, а ще рідше демонструють їхню безпосередню роботу. Провода до електропідривної машинки. Утилізовувати вибухонебезпечні боєприпаси піротехнікам доводиться мало не щодня. Машинка заряджається. Готов. Вогонь. Перед вибухом піротехніки шикуються. Основні правила техніки безпеки рятувальники хоча і вже знають на пам'ять, проте нагадати їх ще раз ніколи не завадить. Кожен з лічного составу групи проходить ту чи іншу точку. На кожній точці проводиться спочатку інструктаж по мірам безпеки, потім проходить теоретична кратка підготовка. Тобто розказується вже непосередньо на місці те, що було проходили в класах, який матеріал був озвучений во время теоретичних занять. Після цього проходять практичні заняття по проведенню підривних робіт на містах. Зазвичай завдання по утилізації вибухонебезпечних боєприпасів виконує оперативна група з 12 людей, залучивши 4 одиниці техніки. Кожен піротехнік має своє особливе завдання. Глибина пошуку наших металодетекторів складає одного до 3 метрів, а другого до 6 метрів. Ну, на таких глибинах, звичайно, ми не шукаємо, а глибина до метра, тобто це є наша така робоча глибина. Тобто глибше боєприпаси, будемо так казати, не залягають. Рятувальники просять людей, які знаходять боєприпаси, не займатися самодіяльністю, а одразу звертатися за допомогою до професіоналів. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.